Кабінет міністрів України продовжив дію адаптивного карантину та режиму надзвичайної ситуації до 31 грудня 2021 року. А 21 вересня відбулось позачергове засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було прийнято рішення про те, що з 23 вересня Україна перейде в жовту зону. У середу вранці в виконкомі пройшло позачергове засідання Славутичської комісії по вопросам техногенно-екологічної безпеки та питань надзвичайної ситуації. Відкрив засідання мер міста Юрій Фомічев. Що означає жовтий рівень обмежень, ми з вами вже всі добре практично знаємо, але до всього цього додались певні вимоги в зв'язку з тим, що триває вакцинація і певна кількість населення має щеплення. Тому є відповідні критерії щодо роботи окремих закладів і організацій. В першу чергу сьогодні мова пройде про заклади освіти. Вимоги до закладів освіти, я вже про це казав, відомі давно. Для того, щоб продовжувати роботу не в онлайн-режимі, а вживу, заклад освіти повинен мати 80% щеплених працівників повинно бути і більше для того, щоб заклади освіти продовжували свою роботу. Незалежно від рівня. Раніше йшла розмова про те, що початкову школу можна залишати в офлайні. Ні. Мова йде про всі заклади, які надають освітні послуги, в тому числі позашкільні заклади. Про ситуацію в школах і дитячих садках міста розповідали заступник міського голови Олександр Лінкевич і заввідділ освіти Людмила Живець. З урахуванням відсотка вакцинованих працівників шкіл і дитячих садків, з 23 вересня в онлайн-режимі працюватимуть школа номер 1, близько 40% вакцинованих, і школа номер 4, трохи більше 70% вакцинованих. На ранок 22 вересня під загрозою закриття на карантин був і дитячий садок номер 5, трохи більше 70% вакцинованих. Про ситуацію в Славутичі детальніше розповів заступник міського голови Віктор Шевченко. Станом на 22 вересня 2021 року підтверджено хворобу наразі у 14 осіб, контактних осіб 19. І загальний рівень вакцинації по місту складає на сьогодні 42,23%. Окремо розглянули питання про проведення фестивалю «Золота осінь Славутича». Після консультації з Українським культурним фондом, під патронатом якого і проходить заходи проєкту «Мала культурна столиця», завідувача відділу культури Ніна Борошевська доповіла, що відповідно до договору між Українським культурним фондом і нашим містом, там прописано, що у нас можуть бути різні форми в залежності від того, яка буде зона, які будуть проведені ваші, і в зв'язку з карантинними обмеженнями, які є, ми ці рішення приймаємо самостійно. Тобто вони говорять, що яке б ви рішення не прийняли, це рішення буде вашої громади. Ми поспілкувалися, я зателефонувала в Велику культурну столицю, у них теж сьогодні було якраз о 10-й годині теж таке засідання, у них прийняли рішення, у них всі заходи, які вони запланували на ці дні, теж у них в рамках йдуть події, всі заходи у них проходять. Ті заходи, які передбачені на свіжому повітрі, у них 4 локації, 4 зони в різних варіантах із дотриманням всіх карантинних обмежень, закуповуються так само, як і у нас всі дезактивуючі засоби, маски. А що стосується в приміщеннях, то теж відповідно до норм 2/3 приміщень у нас будуть задіяні людьми. Наша площа дозволяє все це робити, буде стояти велика сцена, будуть відбуватися дійства, в основні дійства наших проєктів відбуваються, і програм відбувається на вулиці, на свіжому повітрі. Щодо роботи фудкортів. Моя думка, що не треба скасовувати фудкорт. Всі ті працівники, які приїздять, які організовують нам харчування, вони вакциновані. А щодо сувенірів, не знаю, треба буде уточнювати це. От, що стосується з останнього, то ж те, що ми бачили на площі, дійсно не було стільки людей. Як ми знаємо, зараз на одна особа на 4 квадратних метри. Начальник поліції попередив про обов'язкову необхідність наявності сертифікатів у персоналу фудкортів. Директор фестивалю Ніна Єрьомина оголосила про коригування програми фестивалю. Яка оптимально, атмосферно виважена і вірна відповідно до сьогоднішніх вимог жовтої зони.
Що найголовніша зміна яка? Взагалі хочу сказати, що всі наші учасники фестивалю, вони теж доведені до відома, що вони мають право вибору. Так? І якщо вони навіть зареєстровані, а просто діти почали хворіти. І не ковідом, слава Богу, так, а просто осінніми респіраторними захворюваннями, як ми завжди хворіємо всі. От. І тому хочу сказати, що, можливо, учасників буде менше. Тобто змістовна частина фестивалю, відповідно до цієї програми, розпланована так, щоб по мінімуму наші учасники змогли, скажімо так, контактувати один між одним. Мало того, попросили всіх керівників команд, які їдуть, мати з собою, да, сертифікат. В нас всі дуже свідомі учасники фестивалю. Я впевнена, що 80% у нас по всьому фестивалю, я не знаю, як ми це зробимо, але дуже намагатимемося, але щоб вони брали з собою. Тобто ходу ми, да, ми б скасували, тому що холодно, тому що дощі, і ходи у п'ятницю не буде. Ми просто всі приходимо на центральну площу і розпочинаємо урочисте відкриття і наше свято. Кольорове флешмоб «Братання» знову ж таки, це масовий захід. Ми будемо думати зараз сам формат проведення і дивитися, розумієте, ми можемо це зробити, да? ми будемо намагатися. Але це таке атмосферно, емоційна арт-терапія, що ну нема тої 100% впевненості, що дитинка візьме ту фарбу і не піде обіймати свого друга, товариша і так далі. Тобто, ну ми повинні це розуміти. Це вирішено провести братання у масочному режимі. З огляду на великий розмір площі, близько 30 квадратних метрів, а також паркової зони, і не дуже активне відвідування концертів словотичанами, вирішено концерти на фестивалі не скасовувати.